У нас на зв'язку Соня Кошкіна, це журналістка, співвласниця і шеф-редакторка інтернет-видання «Лівий берег». Соня, вітаю вас. Добрий день. Сьогодні така сталася революційна подія. Уряд скасував розпорядження 10-річної давності про безстрокове безоплатне користування УПЦ Московського патріархату державними будівлями і майном Києво-Печерської лаври. Я нагадаю, що рішення про цю передачу було в 2013 році урядом нинішнього втікача Віктора Януковича. І тепер управління майном лаври перейшло до держави, і в УПЦ МП вже оголосили, що будуть оскаржувати це рішення. У вас завжди такі хороші джерела серед священнослужителів в церковних колах. Це кінець світу зараз, чи вони зараз швидко вигадують, що робити далі? Ну, дивіться, вони насправді вже ключові структури УПЦ МП, які розміщувалися в Нижній Лаврі. Вони вже поїхали звідти, виїхала метрополія, виїхали всі синоїдальні відділи, виїхала академія, залишився Павло, який навіз туди з Буковини послушниць, скажених бабуць. І, ну, власне, ми, якщо от ви зараз подивитеся стріми із лаври, там немає самих монахів, там немає постійних прихожан лаври, там якісь дивні люди з буковинським акцентом, які щось розповідають про утиски, релігії. Навіть мені сьогодні дуже сподобалася група молодих послушниць, ну і не тільки молодих, там жінки різного віку, в абсолютно однакових фіолетових хусточках. Ну, вони з городка насправді приїхали. От так що вони намагаються створити картинку того, що вони чинять супротив. Ця картинка потрібна перш за все для РПЦ, яка їх захищає. Я нагадаю, що буквально одразу після стояння на Банковій в РПЦ в метрополії розробили перелік тез, написали тези, з якими звернулися до відомих людей для того, щоб віті вони озвучили історію про те, як в Україні притісняють релігію. Ну, насправді відмовився від участі в такій історії останній цар Болгарії Симеон, відмовився Кустуриця, але фактично ті самі тези ми побачили в заяві ООН, яка дуже стурбована тим, що відбувається тут, значить, з релігійними правами в Україні. Тобто москалі свого добилися, і після цього я просто хочу черговий раз почути, що УПЦ – це не МП, коли РПЦ напряму їх захищає. А от ви цікаво сказали про Буковину. Чому, на вашу думку, оця група підтримки саме звідти? Це якийсь неочікуваний центр православ'я в Україні? Це елементарно, дуже проста відповідь. Буковина є вотчиною митрополита Онуфрія. Власне, він приїхав в Київ звідти, коли став митрополитом. Зараз Буковинсько-Чернівецькою єпархією керує Мелеті, який, як ми знаємо, має російський паспорт, який було знайдено у нього в процесі обшуків СБУ. Це ті самі обшуки, коли його тодішнього заступника Нікіто заскочили 17-річним хористом. От. І що цікаво, що... Тобто у них там така база на Буковині. І що цікаво, що Мелецій, він, окрім того, що він очільник Буковинської Чернівецької єпархії, він ще має дуже високу посаду. Він очолює так зване Міністерство зовнішніх справ, такий собі церковний МІД, відділ зовнішніх зв'язків. Тобто ця людина за своїми посадовими обов'язками має їздити по світу і розповідати про те, яка УПЦ МП класна. Але оскільки він позбавлений українського громадянства, то він не може виїхати, тому що якщо, ну, тобто виїхати, то він може, але тільки в один кінець, його назад не пустять. От, тому він сидить як зайчик і, ну, допомагає хоча б так. Ну, там цікавий склад взагалі синоду. Я бачила у вас підрахунки, скільки людей не мають уже українського громадянства, скільки мають російське і скільки під санкціями. Можете озвучити ці цифри, якщо пам'ятаєте? Я трошки інше озвучувала. Я думаю, що в етері не дуже коректно говорити про якісь особливості цих людей, про які я писала. Але можу сказати, що так, дійсно, ці люди, які приїхали на Банкову, це просто це синод, це цвіт УПЦ МП. Там є, наприклад, Антоній Паканич підсанкційний, Павло Лєбідь підсанкційний, Запорізький Лука, який позбавлений громадянства, і Паканич, до речі, позбавлений громадянства. Запорізький Лука відомий як Паканич своєю яструбиною проросійською позицією, і от буквально
грудні місяці ця свята людина, в лапках, звичайно, свята людина, збирала своїх батюшок на тимчасово окупованій території Запорізької області, і вмовляла, щоб він вмовляв, Запорізький Лука вмовляв їх, щоб ці батюшки попросилися під омофор РПЦ, тобто у пряме підпорядкування, як свого часу зробили кримські єпархії, як зробила Ровеньківська єпархія Луганщини, Роменська на Сумщині. Треба віддати належне, що вони відмовилися. Але він, як ні в чому не бувало, після цього на території України себе почуває, приїздить на Банкову, розповідає про те, як, вибачте, притісняють православну віру. Я стежу у Твіттері такий акаунт, який дає цифри переходів з УПЦ МП ПЦУ. І остання цифра, яка там бачила, там трошки менше 11%. Чи є у вас дані від ваших джерел, ситуація з Лаврою пришвидшить процес переходів єпархій, громад в Православну Церкву України, єдину помісну Православну Церкву? Дивіться, насправді цей процес триває. З моменту створення Православної Церкви України на об'єднавчому соборі 15 грудня 2018 року і отримання Україною Томосом 7 січня 2019 до складу ПЦУ з МП перейшло до великого вторгнення, от в цей період з початку 19-го до початку 22-го перейшло всього 600 громад. Це немало. З огляду на те, що релігійне середовище, воно дуже-дуже консервативно. І в церкві все дуже повільно відбувається, не просто століттями, а й тисячоліттями. Як, наприклад, останній Вселенський собор. Так от, 600 громад за 3 роки – це немало, але з початком великого вторгнення цей процес значно пришвидшився. Бували дні, коли в день переходило по 3-5 громад. Бували дні, коли окремі громади УПЦ МП виходили зі складу УПЦ МП, але не доходили до ПЦУ, тому що, по-перше, їх до якогось моменту серйозно блокували окремі представники влади. Десь зсередини осені це перестало відбуватися, якщо точно, то з кінця вересня. А дехто просто залишався в такій канонічній сірій зоні, очікуючи на те, яким чином розвиватиметься ситуація. До війни, до 2014 року, УПЦ МП була найбільшою релігійною організацією України. Вони нараховували 12 тисяч парафій. Після втрати Криму та частково території Донбасу стало десь 10,5. Станом на зараз у них уже менше 8 тисяч, а у ПЦУ трохи більше 8 тисяч. Очевидно, що так, ситуація з Лаврою також вплине, і очевидно, що буде процес відбуватися і надалі переходів і доєднання до ПЦУ. Я ще тут хочу додати дуже важливий момент, що взагалі-то УПЦ МП має перейменуватися і прямо вказати на свій зв'язок з державою-агресором. У 2018 році було прийнято відповідний закон. На початку 2019-го група ОПЗЖистів на чолі з Вадимом Новінським його оскаржила. Суд дуже довго думав, але на початку 2023 року нарешті сказав, що так, закон дійсний, з ним все нормально. І УПЦ МП має змінити свою назву. Вони, звичайно, одразу почали кричати, що вони нічого змінювати не будуть, тому що це не про них, але, вибачте, вони на території держави Україна, частина із них продовжують залишатися громадянами України, тому вони вимушені це зробити. І коли на церквах буде написано, що УПЦ МП – керівний центр Російська Федерація, я думаю, що бажаючи в ці церкви заходити під такими вивісками, дуже сильно поменше. Бачите, вони навіть МП цей додаток не визнають, завжди дуже противляться, що ніякого МП немає, зв'язку ніякого немає. Є зв'язок, вони брешуть відверто, і мені дуже шкода дивитися, коли деякі журналісти говорять, ви ж просто вас не називати МП, добре, ми не будемо. Або коли журналістам починають розказувати, що ми не МП, і ті не мають що відповісти. Відповідаю, все світове православ'я підкоряється так званим нормам канонічного права. І в канонічному праві не існує терміну «незалежна церква», як вони «незалежна», самі себе називають. Є автокефальна церква, є
помісна церква, може бути екзархат. Ну, є різні форми, але незалежної церкви просто в природі не існує. Тому, коли вони говорять, що вони незалежна церква, вони брешуть. Онуфрій і Паканіч до цього часу є членами священного синоду Російської православної церкви. Якщо ви мені не вірите, просто зайдіть на сайт Митрополії РПЦ і подивіться. За правилами, знову ж таки, канонічними, якби дійсно відбулася зміна статусу церкви, то Онуфрій мав би розіслати так звані мирні грамоти очільникам всіх помісних церков. Він, звичайно, цього не зробив, тому що вони не змінили свій статус. Всього помісних церков існує 15, в тому числі ПЦУ, Православна Церква України. Помісної церкви під назвою УПЦ-МП ні, немає в природі. Чому вони не використовують слово автокефалія? Тому що вони знають канонічне право, і коли вони говорять, що вони не МП, вони реально лицемірять, тому що там багато освічених людей, і вони все прекрасно розуміють. І знають, що якщо б вони тільки сказали слово, промовили голос слово автокефалія, то це був би реально розкол, і вони би просто повторили. Вони, вибачте, 30 років тролили Київський патріархат про те, що там розкольники, вони ненавиділи і ненавидять Філарета Денисенка. І вони просто з канонічної точки зору, якби вони так сказали, то вони зайшли на той самий сценарій, який мав на початку 90-х місце. Процесі створення Київського патріархату. Ну, це була б така зла іронія долі. Ну, а те, що зберігаються зв'язки з РПЦ, і це очевидно для всіх, і вони є, ну, це взагалі не секрет. І як може, що РПЦ не стала б так топити за УПЦ-МП, якби УПЦ-МП не була її частиною? Соня, дякую вам дуже. Соня Кошкіна, журналістка, співвласниця і шеф-редакторка інтернет-видання «Лівий берег» була з нами. Я тут